Площа нового приміщення, де розмістилося виробництво, майже 400 квадратних метрів, розповідає виконавча директорка компанії Марина Попова. Тут зараз розміщено все – і наше виробниче обладнання, і якісь наші складські потужності. Ось бачимо, це втулка, яку ми вже привезли сюди. Це якби наша сировина для виготовлення скотчу, малярської стрічки, армованої стрічки. Бачите, якби, наше обладнання для порізки, намотування. Це прилад, який нарізає скотч на рівні частини. За ним працює начальник виробництва Віталій Резнік. Чоловік виготовляє скотч 12 років. Потребність на даний момент дуже велика і в скотчі, і в спецлентах, тому що це такий продукт, який нуждається для упаковки там, товарів, той же гуманітарної допомоги, медикаментів і так далі. Віталій Резнік розповідає, переїхав сюди із дружиною і донькою. Його сім'я поселилася у знайомих. В Запоріжжі бойові дії, лунають вибухи. Переживаю за свою сім'ю, якби за рідних і близьких. І за дочері прийшлося, звісно, виїхати сюди, переїхати. Тернопіль подобається в порівнянні з Запоріжжям. Повітря тут набагато чистіше. До переїзду готували 4 дні. Обладнання везли власними автомобілями та робочим бусом, розповідає Марина Попова. Сидіти вдома, то, звісно, не гарно, але у нас є певні обов'язки і перед працівниками, і перед державою. Тому було вирішено частково перемістити наші виробничі потужності до міста Тернополя, почати виробництво. Щоб платити податки та авансувати людям заробітну плату. Обладнання продовжують перевозити із Запоріжжя. Також підприємство потребує більше спеціалістів, каже Марина Попова. За її словами, готові приймати на роботу тернополян. Зараз підприємство щодня відправляє по 50 коробок зі скотчем. Найбільше продукції замовляють у Харкові, Києві, Білій Церкві, Кривому Розі. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.